9 ранку у фоє сервісного центру одного із підприємств міста Хмельницького людно. Сюди приїхала виїзна бригада медиків, аби провести вакцинацію працівників компанії в межах Всесвітнього тижня вакцинації. Серед них і Руслан Неміровський, чоловік родом із Сєвєродонецька. Останнім разом я вакцинувався в місті Сєвєродонецьк по місту проживання. А тепер у мене вже термін і вирішив вакцинуватися тут, по місту проживання, в місті Хмельницький. Проводимо ревакцинацію дифтерію правцю. Виявило бажання 80 чоловік, так як вона проводиться кожні 10 років. По своїх записах вони звірилися сімейними лікарями, записались в мене на списки, і ми сьогодні організували цей виїзд лікарів до нас на підприємство, щоб людям було зручно підійти і провести цю ревакцинацію. Сімейна лікарка Анна Дереновська каже, вакцинація від дифтерії та працю нині як ніколи на часі. І зараз, як ми знаємо, сезон городів, дачів, так само наші військові, невеликі якісь поранення, порізи, це все дуже важливо. Правець, він дуже впливає на нервову систему, так само і дифтерія, на нервову, на серцеву судинну систему, на нирки впливає, тому необхідно вакцинуватися. Головна спеціалістка управління охорони здоров'я Ірина Кондратюк каже, наразі показники вакцинації дорослого населення занизькі. Наше доросле населення дуже важко піддається на запрошення щодо планової масової вакцинації. Маємо близько 10% від запланованого дорослого населення щодо охоплення щепленням від дифтерії і правцю. Наразі ми працюємо з організованими колективами, ми працюємо з сферою освіти, говоримо про те, що вакцинація має бути обов'язковою. Сподіваємося, що зараз покращенням ситуації, природнє зменшенням рівня захворювання на вірусні інфекції, ми все-таки піднімемо цей обсяг вакцинованих і протягом року збільшимо кількість дорослих, які вакциновані від дифтерії і правців. За словами Ірини Кондратюк, вакцинуватись дорослим можна у сімейного лікаря. Також можна замовити виїзну бригаду для організації, звернувшись за єдиним медичним номером Хмельницького 0800 202 103. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.